Жителі 32-го будинку мікрорайону «Сонячний» обурені. Кажуть, торік на замовлення мобільного оператора підрядники біля їхнього дому прокладали кабель. Роботу виконали та після себе залишили безлад. Люди прийшли, натворили такі гадості, розламали дитячу площадку, яку ми лично нашим домом строїли, закупали матеріали. І поки, скажімо так, нету ніякого ні рішення, ні обіцяння. Мешканці звернулися зі скаргою в міську інспекцію з благоустрою. Розрушена дитяча площадка, залишились неблагоустроєні розриті газони, тому сьогодні ми тут зустрічаємося з жильцями, зустрічаємося з представителем підрядної організації. В місцях, де прокладений кабель, просів ґрунт. Тепер ці ділянки треба привести до ладу та озеленити. Звернули увагу інспектори і на стан доріжки поблизу будинку. Нею щодня проходить чимало мешканців. Все це є порушеннями правил благоустрою прибудинкової території. На їхнє усунення міська інспекція відвела 3 тижні. Виносимо предписання на устранення і сподіваємося, до 1 мая все буде благоустроєно і буде наведено порядок.